Хочу показати всім, які були розклеєні по зупинкам оголошення, де ви бачите, що запрошують вас на щоденні безкоштовні обіди, щоденно з 12 до 15 при пред'явленні соціальних квитків, записаний мій номер телефона. Ви знаєте, я хочу звернутися до тих людей, які граються з людськими почуттями, які граються з людьми, яка людина може проїхати півміста для того, щоб отримати цей безкоштовний обід, а там його не чекають. І звертаюся до тих, хто, ще раз звертаюся, до тих, хто займається. Не грайтеся з людьми. Я розумію, що це йде знову ж таки боротьба з соціальними квитками. Але з людьми так робити не можна. Але ви знаєте, за пару днів цього оголошення у мене було більше 20 дзвінків від людей, саме малозабезпечених людей, які, прочитавши це оголошення, все ж таки приїхали для того, щоб отримати безкоштовний обід. І ви знаєте, і розумію, що один в полі не воїн. Потрібна команда. У мене така команда є. Треба звернутися до чернівецьких політологів для того, щоб визначили трійку лідерів нашого передвиборчої кампанії. Для того, щоб кожен з них показав і презентував, чи показав свою команду. Хто з ним буде працювати? І спочатку зробити теледебати між командами кандидатів, а на слідуючий день вже зробити теледебати між реальними лідерами.